Ой, підемо, жінко, підемо, підемо. Ой, підемо в поле, дай буряки рвати. Ой, хоч піду, а рвати не буду, бо висока гичка, а я невеличка. Пісня піснею, але буряк сьогодні все ж таки збирають. Борщовий набір просто з грядки. Картопля, морква, квасоля варитимуть незвичний з баклажанами. Тому що баклажан надає особливий смак борщу. Він стається дуже пахучий і смачний. Це село Борщі на Одещині. Сама назва передбачає, на борщах тут знаються, страва культова і взагалі борщ – господар у хаті. Кожній родині всі варять борщ. Немає там, у нас немає такого, щоб суп варився там. Суп – це таке легеньке. То з'їв і забув, що ти їв. То на вихідні. А борщику поїв? З салком, з часничиною, з хлібчиком, гарненько. І тоді можна працювати. Рецепти передають із покоління в покоління, та ще й вигадують нові. Але основа не змінюється століттями. Овочі залишаються ті ж самі. Це картопля, буряк, капуста. Тільки зараз буряк ми ставимо столовий, а раніше був сахарний, цукровий. Господиня Наталія тим часом чаклує над засмажкою. Це основа її борщу. Баклажани обсмажують і додають ще один секретний інгредієнт – сливи. Слива додає, якщо воно кисло-сладке, то не буде з кислинкою. Хочете дуже пахучу або солодку сливу додаєте, бо сливи завжди різних сортів бувають. І кожна господиня кладе їх по своєму смаку. А хто вас так навчив? Бабуся. Борщ з баклажанами та сливами справді дуже ароматний та смачний, а ми вирушаємо далі у село Коси. Тут борщ готують з рибою. Пані Таїсія розповідає, з давніх давен таку страву подавали на піст. Рибу, в даному разі короб, обсмажують окремо. От перед подачею рибка готова, вже жарена, кладеться в борщик. І от і по порціях поділено, і кожному мисочку порція рибки. Такий борщ виходить дуже ситним та духмяним. Діло в тому, що риба жариться на муці, вона вже має густоту. І борщик, як зажарують, теж додає трошки муки, щоб борщ був густіший. От і вся відмінність. Він дуже густий і дуже наваристий. Цей рецепт підказала сама природа, адже поруч великі ставки. Місцеві рибалки кажуть, для борщу згодиться будь-яка жирна риба. Сазан, карась, плотва. І так готують в багатьох сусідніх громадах. Та в нас у кожному селі є став. В кожному. І сказати, що це тільки наше, це я б збрехав, звісно. Ну, давайте я лучше скажу, що це тільки наше. Що вона саме вкусна юшка із риби і навіть із самої мілкої. А ми вже у селі Глибочок. Тут господиня Лариса показує їхній рецепт борщу. Він готується з трьох видів м'яса. Але головна особливість – білий кормовий заквашений буряк. Буряк вирощується спочатку, потім миється, натирається і заливається обов'язково криничною водою. Водою з криниці. І ложка меду додається. І стоїть він 5-7 днів, і заквашується, і потім вариться борщик. Аби зберегти регіональні особливості приготування борщу, в обласному центрі української культури почали складати реєстр рецептів. Я знала, що кожна господиня варить свій борщ. Але що їх стільки є багато, я чесно не уявляла. За кілька тижнів назбирали близько 60 рецептів по всій Одещині. Різноманіття вражає. Болгарський борщ з квасом, гагаузький на баранині, молдовський з домашньою лапшою та любистком, а ще з виноградним соком, м'ятою, медом, одеськими бичками, кількою, персиками, вишнею. В Центрі культури кажуть, це саме той випадок, коли ми різні, але єдині. Оскільки Одещина – це настільки багатонаціональний, мультикультурний регіон, то якраз борщ тут у нас є таким своєрідним маркером між своїми і чужими. Любиш борщ – значить українець. Не любиш – ми по-іншому будемо відноситись. Це я, звичайно, жартую. Він об'єднує родини, сім'ї і людей між собою. Та головне в українському борщі – він починається з грядки. В місцевій громаді кажуть, в умовах, коли частина родючого півдня країни окупована та замінована, готові надати і землі, і пільги для підприємств галузі.
Окрім борщу, у нас можна ще й переробляти ті овочі, з яких ми варимо борщ, але ми можемо вирощувати їх в такій кількості, які могли би їх консервувати, і не тільки Куяльницьку громаду годувати таким борщем, а й всю Україну. Тепер у планах Одеського центру віднайти фірмовий рецепт борщу у кожній громаді регіону. І така робота цілком відповідає зобов'язанням України. Нагадаю, рік тому культуру приготування українського борщу внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, яка потребує термінової охорони. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.